Вас вітає прес-центр телеканал «Відкрите», з вами Анна Гребенчук. І ми наразі продовжуємо говорити сьогодні про такий інформаційний інтернет-фронт. І, власне, сьогодні говоримо ще раз про такі проєкти цікаві. В Україні волонтери безкоштовно створюють телеграм-боти благодійним організаціям, які допомагають ЗСУ та, власне, волонтерять. І сьогодні в наших гостях проєкт-менеджер студії Magnumos Space Юрій Олійников. Я вас вітаю, пане Юрій. Ну що, будь ласка, розкажіть нам про команду вашої IT-студії. Дякую за запитання. Власне, команда Magnum Opus була зібрана близько 4 років тому у Харкові директором паном Богданом Шендріком. Наразі людей в команді в нас близько 20. Офіс знаходився в нас одразу за Харківською ОДА, і зараз звідти працювати трохи неможливо. Уточню, коли там був величезний прильот ракети, чи ніхто не постраждав з вашої команди? Ні, в той момент, якщо я вірно все пам'ятаю, ніхто зі співробітників не знаходився в офісі, всі цілі, всі живі. Наразі всі працюємо з різних куточків країни, і, таким чином ми будуємо робочий процес. Тобто віддалена робота – це досить специфічно, але не можу сказати, для сфери IT це нормально. Для сфери IT це досить звична ситуація. Ну, розкажіть, будь ласка, про телеграм-бота, який даруєте будь-які організації. Добре. Відповідь на запитання треба поділити на дві частини. По-перше, бот написаний на мові кодування Python, що забезпечує велику його швидкість та стабільність роботи. По-друге, сама ідея створити бота прийшла до директора, до пана Богдана, ще на початку війни, і розпочалося все з бота, який допомагає організаціям, які займаються допомогою тваринам. Перший бот було створено і розповсюджено проміж більш 10 організацій, якщо я правильно все розумію. Це було більше, ніж ми очікували, і було вирішено, що зупинятися тільки на допомозі тваринам – це неправильно. І в розробку поступили також боти для допомоги волонтерським організаціям та для допомоги ЗСУ. Наразі бот для допомоги ЗСУ підключається до 5 організацій, а бот для волонтерської допомоги ще в розробці, але вже незабаром також буде випущено, і він може бути підключений до будь-якої бажаючої організації. Уточню відразу вас. Тобто це не окремі боти кожної організації, а це один спільний бот, де організації публікують свої, можете трохи зрозуміло. Добре. Це різні боти. Це якби це одна, як встановлена програма. Тобто це одна і та сама логіка роботи, яка підключена до потужностей, до чатів, до документів різних організацій. Тобто бот налаштовується індивідуально під кожну організацію, налаштовується функціонал, налаштовується, можуть відрізнятися назви, можуть відрізнятися там написи на кнопках, відрізняються завжди контактна інформація, відрізняються місця, куди інформація з бота завантажується. Тобто це, грубо кажучи, це одний і той самий бот, але налаштований під кожну організацію окремо. Вони між собою не пов'язані ніяк, ці боти. Зрозуміло. Яка це має бути організація наразі, аби вона отримала ваш бот для роботи? Питання. Ми відкриті до співпраці з будь-якою організацією, яка хоче допомагати зараз людям або тваринам. І в нас звичайно, в нас є внутрішня модерація, але вона мало чим відрізняється від модерації в будь-якої іншої компанії. Тобто ми перевіряємо, чи дійсно ця організація займається допомогою, чи людина, яка до нас звернулася, є членом організації. І, в принципі, це майже і все, майже вся процедура. Розкажіть, будь ласка, наскільки успішним був бот для тварин? Бо для тварин, як вже казав, було розповсюджено більш ніж проміж 10 організацій, з них, здається, 2 в Дніпрі. На даний момент за допомогою цього бота було врятовано більше 300 тварин, зібрано більше 15 тисяч гривень на допомогу тваринам. І, робота не зупиняється, тобто ми продовжуємо працювати з цим ботом. Він продовжує приносити результати. Чи навчаєте ви організації, власне, користуватися цим ботом? Звичайно. Адже це непросто. Звичайно. Як непросто? Як користувачу користуватися ботом просто максимально, тому просто? Що... Так,
Просто боти наразі є майже у будь-якої великої організації, у державної або там у компанії, наприклад, таких як Comfy, Work.ua. Просто треба почати ознайомитися. Так, багато людей насправді спокійно користуються ботом як користувачі, але мало хто вміє їх адмініструвати. І от саме адмініструванню ботів ми навчаємо безкоштовно, також ми проводимо навчання, тому що боти розповсюджуються безкоштовно наразі. Як, власне, звернутися до вас і отримати бот, або отримати консультацію, інструктаж, як ним користуватися? Зрозумів. Ви можете знайти нас за запитом Magnum Opus Боти. Ми будемо на першій сторінці пошуку пошуковій системи Google. Там є наші контактні дані, і можна, власне, описати ваше питання і звернутися напряму, безпосередньо до нас. Можна все обговорити вже в індивідуальному порядку. Розкажіть, будь ласка, більш детально, наскільки такі чат-боти важливі наразі волонтерам та організаціям під час війни? Зрозумів, дякую за питання. Мені здається, що переоцінити користь, яку може принести бот, майже будь-якій організації, дуже важко, тому що є приклади того, як бойові батальйони координують власні дії за допомогою ботів. Є приклади того, як волонтерські організації перекладають на бота обов'язки з, по суті, з базової бухгалтерії. Тобто це можливість автоматизувати процес, зекономити людський час і відправити людину не сидіти на телефоні і приймати дзвінки, наприклад, а тоді, туди, де вона дійсно потрібна. Тобто це можливість вивільнити потрібні руки і перекласти частину роботи, яка досить системна, на власне бота. І таким чином зекономити людський ресурс і примінити його в іншому руслі, де він більш потрібний. Наскільки боти стали популярнішими на початку війни власне, в Україні? Ми знаємо, їх побільшало, і, зокрема, новини всі читаються в основному з телеграм-каналів. Так, дійсно, активність в Телеграмі дуже піднялася за останні 3 місяці. Я не можу вам відповісти, наскільки збільшилась кількість ботів в інфопросторі, але я можу сказати, що від початку війни ступінь використання ботів у повсякденному житті людей, вона, мені здається, все-таки збільшилась, тому що ще з перших днів війни за допомогою ботів знаходили мітки на будинках, за допомогою ботів передавали інформацію про пересування ворожої техніки, про пересування живої сили супротивника, про там знайдені заміновані об'єкти. Тобто суть бота – прийняти інформацію та передати її в інше місце, куди вона потрібна потрапити. З цим боти справляються навідмінно. Тому мені здається, що ми і так живемо в досить діджиталізованому суспільстві. Я стикався з тим, що знайомі, які їдуть до Європи, там стикаються з проблемами, коли вони не можуть замовити собі там банківську картку вдома. А в нас є монобанк, який це дозволяє зробити. В нас є Дія, яка, по суті, також є дуже складною системою, яка працює зі схожою логікою. Поступово в життя людей входить все більше і більше таких чат-ботів, можна сказати, які виконують просто різні функції. Користуючись нагодою, хочеться запитати, бо дуже багато в суспільстві спорів щодо наступного. Відомо, що, на жаль, ворог також використовує так телеграм-боти, і є цілі команди, інфовоїни, які жаліються та блокують ці телеграм-боти. Чи допомагає це реально знищити ворога? Так, звичайно. Звичайно. От як багато потрібно скарг, повідомлень, так, якихось поганих, аби телеграм-бот заблокували і ворог, власне, не використовував свою пропаганду? Це залежить від того, наскільки великий об'єм інформації через бота проходить. Тобто я не впевнений, що в Телеграму є розповсюджена інформація про прям конкретні цифри, про конкретні співвідношення. Але від початку війни я знаю, що IT-армія України дуже сильно била по електронним можливостям ворога. Тобто, якщо 10 тисяч людей за день двічі кинуть скаргу на бота, його заблокують майже 100%. Використовування ботів з обох сторін, воно зумовлене, знову ж таки, тим, що боти – це ефективно. В ботів є вразливі місця, але ці вразливі місця треба враховувати, що вони залежать від платформи дуже сильно. А Telegram, оскільки створений Павлом Дуровим, в якого також є особиста історія з Російською Федерацією, досить неодностайно, можна сказати.
Мені здається, що в нас є фора від самої платформи. Тому для того, щоб заблокувати наших ботів, можливо, треба там трошки більше скарг. Скажіть, будь ласка, взагалі скільки може коштувати такий бот, ну, якщо це комерція? Якщо це комерція, то це питання треба вирішувати індивідуально, тому що в бота може бути дуже багато налаштувань, починаючи від кількості кнопок. Якийсь класичний, мінімальний, умовно. Це все обговорюється індивідуально. Ага. Тобто це залежить від того, які завдання організація хоче покласти на бота, скільки в нього повинно бути варіацій, наскільки серйозно вони збираються його використовувати, якщо коротко. Тобто, якщо це питання дійсно цікавить когось, знову ж таки, можна знайти нас за запитом Magnum Opus боти, запитати індивідуально. Проте, ну, знову ж таки, хочу відмітити, що наразі всі боти, які ми розповсюджуємо, вони розповсюджуються безкоштовно, тому що позиція пана Богдана така, що питання, в яких вирішується доля живих людей або тварин, це неважливо. Їх вимірювати грошима просто неетично і неправильно. Ну, справді, наразі телеграм-боти дуже популярні. Зокрема, вашу організацію я знайшла через той самий телеграм-бот, який, власне, називається «Дніпро Українська волонтерська спільнота». Там волонтери публікують всі свої запити, буквально все, що пов'язано з волонтерством, кому що треба, будь-які ініціативи. І навіть попри те, що група, так, ця чат-бот, ця спільнота регіональна, тобто Дніпро, там от є такі всеукраїнські ініціативи, і це дуже радує. От 6, майже 7 тисяч підписників – це багато для чат-боту регіонального? Для регіонального чат-боту це, не знаю, дивлячись, чим порівнювати. Оскільки це волонтерська спільнота, я думаю, що це нормальна кількість людей. Якщо б це був якийсь інформаційний ресурс, це було б мало, але ну, для волонтерської спільноти це досить гарне число. Чому ваша організація вирішила займатися волонтерством? Питання в мене таке, адже, ну, мені здається, в сфері IT завжди дуже багато роботи, і наразі також можна співпрацювати, ну, за кордоном, є що робити, але ваша організація вирішила займатися волонтерством. Чому? По-перше, тому що керівництво, власне, ну, директор, пан Богдан, він з Харкова, як і більшість співробітників компанії Харків, був одним з перших міст України, який зазнав від російської агресії досить великих руйнувань. По-друге, ми всі небайдужі люди, і якщо є можливість допомогти тварині або людині, це, знову ж таки, не має значення, тому що будь-яка жива істота має свою цінність, життя має свою цінність. І якщо є можливість допомагати, чому не допомагати? Наскільки важливі Україні інфовоїни? Ми живемо в 21 сторіччі, і інформація – це досить велика частка життя будь-якої людини. Навіть якщо людина живе десь не у великому місті, або десь там навіть не близько до великого міста, все одно ми всі живемо в інформаційному полі, і це впливає на те, що, ну, на можливості, які є у людей. Досить багато за останні роки в Україні з'явилося послуг, які можна замовити собі через інтернет за допомогою ботів або напряму через організацію, яка надає послуги. Це стосується як замовлення їжі або одягу додому, так і замовлення документів або якихось офіційних державних послуг. Яку силу мають боти під час війни? Ну, там, наприклад, ми знаємо, що наразі там є чат-боти, куди можна скидувати, як пересувається ворожа техніка в територіях, які наразі в окупації. Можна про ті ж самі мітки, про які ви казали, повідомляти. Або ж про підозрілих там, диверсійних груп. Добре, дякую за запитання. Мені здається, що дуже важко переоцінити силу ботів на війні, тому що я вже згадував про те, що бот дозволяє автоматизувати процес. Якщо є можливість зекономити людський час, і завдання людини є не відсортувати інформацію, а просто працювати з готовим списком, це дуже спрощує роботу. Оскільки боти мають дуже широку варіативність налаштувань, їх можна підлаштувати майже під будь-яке завдання, яке стосується сприйняття інформації. Тому за допомогою ботів, як ви вже відмітили,
передавалася інформація, передається і буде передаватися інформація щодо переміщення противника. Можна використовувати ботів, знову ж таки, для внутрішніх процесів. Тобто, якщо у вас волонтерський склад, на якому у вас там в день приїжджає, там дві машини від'їжджає, дві машини, вам треба вести облік, що у вас є, чого у вас немає, тому що зазвичай волонтерські запити – це в лікарню привезли хлопців, нам треба те-те-те-те-те-те. І для того, щоб оперативно відповісти, чи можемо ми зробити щось для конкретно цього запиту, треба знати, що в нас зараз є. Ну і в таких випадках, звичайно, простіше написати в телефон команду там стан, слеш, склад або ну, будь-яку іншу, яку вже закодує програміст власне організації, отримати випуску і сказати, так, ми можемо, у нас все є. Ну, справді, це класно. Я дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні був Юрій Олійников, проєкт-менеджер студії Magnumos Space. Говорили про те, що в Україні волонтери безкоштовно наразі так створюють телеграм-ботів благодійним організаціям, які допомагають ЗСУ вшвидшувати якусь волонтерську діяльність. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції об 11.15. Ми поговоримо з волонтеркою про шелтери, які наразі так створюються по всій Україні, про хаби, пов'язані так з Маріуполем, ну, власне, про волонтерську таку діяльність. А о 12.15 ми поговоримо на дуже нову для нас тему, а однак важливу, резонансна мав'яча віспа. Про цю хворобу поговоримо, про її симптоми, про профілактику, чи варто Україні непокоїтися та боятися так цього захворювання. Нам завтра розповість про це медик. Якщо ви бажаєте долучитися до наших прес-конференцій, запропонувати якусь вашу тему, або ж, може, ви знаєте якихось класних волонтерів, класний проєкт, героїв, які можуть та хочуть розповісти щось нам цікаве. Як мінімум про себе. Будь ласка, наразі на екрані ви бачите номер телефону прес-центру, наші соціальні мережі. Дзвоніть нам та пишіть, ми відкриті. З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.